Особливої важливості набуває вивчення політології в Україні, яка зазнала широкомасштабної агресії з боку Росії, активно бере участь у євроінтеграційних процесах, переживає період складних політичних та економічних перетворень. Фахівці-політологи аналізують політичні події, гібридні загрози, громадські процеси та міжнародні відносини, що дозволяє зрозуміти механізми взаємодії країн, а також виявити загрози національній безпеці та розробити ефективні стратегії державного розвитку. Тому від висококваліфікованих політологів залежить не тільки якість внутрішньої та зовнішньої політики держави, але й її національна безпека. В чому полягає унікальність навчання на спеціальності політологія у Національному університеті «Острозька академія»? Освітня професійна програма, нові методики навчання, оновлені за рекомендаціями проєкту ЄС «Еразмус+», академічна протидія гібридним загрозам ВАРН та засновані на новітніх освітніх програмах європейських університетів-партнерів. Серед унікальних предметів, що вивчають студенти, стійкість громадян до гібридних загроз, публічний дискурс як складова інформаційних воєн, визначення гібридних загроз та протидія їм у політології, аналіз та візуалізація даних тощо. Студенти мають можливість проходити стажування в партнерських університетах за програмою «Еразмус+» та впродовж одного семестру навчатися в Інституті східних студій Варшавського університету за спільною освітньою програмою. Доступ до потужної науково-дослідної лабораторії досліджень гібридних загроз національній безпеці, що функціонує завдяки реалізації грантового проєкту «ВАРН». Можливість пройти практику та стажування у міністерствах, Верховній Раді України, обласних державних адміністраціях, органах місцевого самоврядування, провідних аналітичних центрах, політичних партіях, громадських організаціях, засобах масової комунікації. Викладачі спеціальності – науковці та фахівці практики із громадського сектору, аналітичних центрів, соціально-політичної сфери. Фахівці, залучені до професійної підготовки, пройшли стажування в рамках проєкту ЄС «Еразмус+», ВАРН – академічна протидія гібридним загрозам. Політологія може стати трампліном для кар'єри в політиці, медіа, бізнесі чи освітній сфері. А навички дослідження, комунікації та аналізу даних, отримані під час навчання, мають широке застосування як у приватному, так і в державному секторах. Навчання на спеціальності політологія в Національному університеті «Острозька академія» надає широкий спектр знань та навичок, що стануть незамінними у професійній діяльності. Обирай спеціальність політологія та починай свій шлях до успіху вже сьогодні.